Так виглядає перша та єдина у Запоріжжі кризова кімната для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Прихисток працює цілодобово та безоплатно, каже його керівниця Анжела Марчишина. До нас можуть вони потрапити за направленням поліції, це може бути і вдень, і вночі, а також за допомогою мобільних бригад, які працюють у місті Запоріжжя, саме з цього направлення – домашнє насилля. Завдання прихистку – надати первинну допомогу, розповідає соціальна працівниця кризової кімнати Марина Кучеренко. Коли жінка потрапляє до нас, ми визначаємо її першочергові потреби. Якщо це медична допомога, якщо це юридична допомога їй потрібна або відновлення документів, ми перенаправляємо згодом її до відповідних організацій. У кризовій кімнаті працює психологиня Юлія Козорез. Фахівчиня надає безоплатну психологічну допомогу на анонімних консультаціях. Каже, проблема домашнього насильства під час війни зросла. Тому що не всі люди вміють боротися зі своїм стресом. Більшість людей розслаблюються всім звісним способом. Вони починають зловживати алкогольними напоями або наркотичними речовинами. І, звісно, це призводить до домашнього насильства. В кризовій кімнаті є спальні, їдальня, санвузол, а також дитяча зона з іграшками, розповідає Анжела Марчишина. В даній кімнаті є 5 спальних місць, які облаштовані всім необхідним, постільна білізна, рушники. Для зручності є також кондиціонер. Якщо є новонароджена дитина, є і для нього також ліжечко, також тумбочки, шафи, все необхідне. І меблі, побутова техніка, посуд, є місця, де можна розташувати як дорослих, так і діточок. Є і суміші для годування в наявності. У просторі одночасно можуть розмістити 10 жінок разом з дітьми. Тут вони можуть перебувати від 10 до 20 діб, сказала Анжела Марчишина. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.